Відійшов у засвіти. У Кропивницькому попрощали зі спортивним журналістом та громадським діячем Євгеном Савранським, який помер через важке онкозахворювання. Яким Євгена запам'ятали рідні та друзі, Володимир Іванченко розкаже. Життя невимовно прекрасне, але може обірватись кожної миті. Для спортивного оглядача та громадського діяча Євгена Савранського це кредо пророче. Його життєва гонка скінчилася для всіх несподівано і дуже передчасно. Близькі пригадують, з дитинства Євген не сидів на місці. Щодня прагнув відкривати для себе нове та незвідане. Ще в школі закохався в спорт, як виявилось, всерйоз і надовго. Займався карате, катався на лижах, любив гирьовий спорт і туризм. І хоч професійним спортсменом не став, зате розкрився в іншому амплуа – спортивній журналістиці. І не було такого виду спорту, в якому б Євген не розбирався. Писав він про все. Він міг писати про все. І усі звіти, які він робив щорічні, вони говорять про те, що він, скажімо так, заглиблювався в тему, він намагався бути в курсі всіх подій, і якщо що, то він радився, він цікавився, він не цурався спросити щось і з'ясувати. Тому він був професіоналом таким гарним, доволі гарним в усьому, за що не брався. Людей Євген судив за вчинками, тому і сам, крім роботи, багато часу приділяв громадській діяльності. Створив інтерактивну спортивну мапу Кропивницького, влаштовував містянам екскурсії на каяках по Інгулу, а також регулярно здавав кров. А ще бажав Україні європейського майбутнього, без корупції та злодіїв при владі. За ці цінності в 2004-му боровся на місцевому Майдані під час Помаранчевої революції. Він був для мене прикладом, в якому сенсі я розумів, що ця людина молода і на той момент робить набагато більше для України, ніж я. Я потім говорив Євгену, що Жень, кажу, тоді ти був для мене прикладом. Пам'ятаю твоє таке впевнене, таке суворе обличчя, помаранчевий шалик, такий погляд, ну, знаєте, який додавав впевненості. Євген завжди був в епіцентрі подій та користувався непохитним авторитетом. Однак торік, у лютому, різко зник із поля зору. Неспроста. Занепокоїло здоров'я. Обстеження в лікаря підтвердило найстрашніші здогадки – рак. Родину та друзів ця звістка шокувала. Я дуже здивувалася, що його фактично почалась війна, і якось він пропав. Тобто я не знала про його хворобу, але ну так думаю, ну раптом війна, волонтери, тобто ну це ж таке, це життя. І коли я дізналась про його хворобу, я навіть в мене було 1%, що він може померти. Тому що онкологія, я собі повторюю, це не вирок. І ну, такі, як Женя, мають жити, мають перебороти. Тому що вони це втрата не одної сім'ї, це втрата цілого Кропивницького, бо він дуже багато робив. Невтішний діагноз Євгена не зламав. І він розпочав найвідповідальніше змагання за своє життя. Навіть під час хвороби журналіст намагався бути корисним. Фасував супи для ЗСУ, продовжував писати новини, працював з дітьми в обласному центрі туризму. І навіть іноді займався спортом. Та рак переміг. 10 червня 40-річний Євген Савранський відійшов у вічність. Я не хочу говорити в минулому часі. Для мене ця людина лишається тут і зараз, в тих починаннях, в тій підтримці, яку він надавав всім нашим громадам, зокрема, розвивав спорт на Кіровоградщині, в Кропивницькому. Весь час доводив, що він у нас є. І цей такий життєстверджуючий оптимізм, він сьогодні для нас дуже рятівний і важливий. Попрощатися з Євгеном прийшли його рідні, друзі, колеги, місцеві спортсмени і тренери. Його поховали на далекосхідному кладовищі. Але у своїх вчинках він залишиться живим назавжди. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».